Христос посеред нас, шановні глядачі телеканалу М-студіо, в ефірі знов програма Духовне джерело. Е, як говорять іноді священнослужителі, шановні христолюбці, боголюбці, віруючі і невіруючі люди, всі, хто нас дивиться, ми раді вас вітати в нашому ефірі. Нагадуємо вам, що наша телепрограма виходить з благословення керуючому Мукачівською православною єпархією, високоприсвіченішого Феодора, митрополита Мукачівського та Ужгородського. Ми продовжуємо цикл місіонерських духовно-пастерських бесід на нашому телеканалі. І сьогодні ми б хотіли з нашим гостем поговорити на тему, яка продиктована сьогоденням, тему, яка є дуже жвавою у такому соціальному просторі. Теми, тема виховання дітей, зокрема крайніх проявів негативу у процесі виховання, таких як булінг, таких як цькування дітей. Таких як виховання дітей у нормі православного християнського педагогічного підходу або ж відхилення від цих норм. Гостем сьогоднішньої нашої студії є голова Свалявського молодіжного братства на честь святителя Яна Шанхайського, це священнослужитель, який є штатним кліріком Свалявського троці Кирило Мефодіївського жіночого монастиря. І, браті, сестри, це є діючий педагог, практичний психолог воловецької школи середньої отець Василій Бабець. Вітаю вас очі в нашій студії. На моїй пам'яті ви здається перші в нашій програмі так. взагалі. І ми раді вас вітати в нашій студії. Дякуємо передусім за те, що викроїли час у своєму такому. Навантаженому графіку графіку пастерського служіння і приділили час для спілкування з нашими глядачами. Дорогі друзі, нагадую вам, зараз ви на своїх телекранах бачите електронну скриньку нашої телепрограми, на яку ви завжди маєте можливість надсилати свої побажання. Свої враження щодо проведення наших телепрограм Духовне Джерело. Нагадуємо вам, що наші програми виходять в записі. Отже, ви всі програми Духовне Джерело завжди маєте можливість передивитися на офіційному телеканалі Мукачівської православної єпархії Сінопсіс Тіві. Відеопортал, ви маєте можливість подивитися на офіційній сторінці нашої єпархії mterechorch.orgua, де ви завжди в записі маєте можливість передивитися всі наші телепрограми. Сьогоднішня наша тема буде тема нашої програми. Ми її так визначили з оцом Василем, дорогі браті і сестри, як вчити навчаючись. Коли розпочиналася взагалі загальноєвропейська середня освіта, вона починалася так з так званого Болонського університету, з Італії, навіть є тепер присутній в освітній такій сфері цілий Болонський процес, який пов'язаний з цим. І о, ця тема була ще тоді озвучена, тому що всі вчителі, які приходили в цехи і вчили людей, які приходили до перших так званих університетів, не самі вчилися тому, чому навчали інших. Тому ті зусилля, напевно, логічно сьогоднішню бесіду розпочати перед усім з етимології, щоб ми розставили правильно акценти, тому що ми, щоб ми визначили термінологію, з якою ми будемо спілкуватися. Педагогіка. Ви є діючий священник і діючий педагог. До речі, поки є на пам'яті, скажемо нашим глядачам, що в нас є кілька священнослужителів, браті і сестри, які дівчині всі викладачами в школах. Це у нас є священник отець Роман Рішко, який викладає в школі. Це є отець Василій Бабець, це є отець Віталій Апша, який викладає в Ужгороді. Тобто є когорта священиків, які поєднують і служення, і викладання. Передусім про етимологію педагогіка. Ми часто використовуємо у нашому такому розмовному. Ритмі нашого життя педагог, педагог, але рідко хто знає саме значення слова. Будь ласка, дуже цікаво, що багато слів у нас потрапило саме з Греції, і тому слово педагогіка, воно є грецького походження, воно означає майстерність виховання. Тобто педагог це людина, яка виховує. Хоча, взагалі, дуже так цікаво склалося в історичному аспекті. Раніше хто такий взагалі був педагог. Це була людина. Особливо в Греції, яка супроводжувала дитину до школи і супроводжувала її додому. Забрала її додому зі школи. І що цікаво, священник, він в якійсь мірі теж педагог. Я взагалі цю професію вважаю священною, тому що це педагог, вчитель це одноіменні слова. До Христа дуже часто зверталися вчителю. По грецьки це звучить педагог. Тому ця професія священна по тій причині, так як. Що священник, що вчитель-педагог, він ніколи не має людину привернути до себе. Вчитель повинен привити дитині любов до навчання, любов до знань, якийсь певний період часу йти разом з нею, даючи якісь настанови, даючи нові знання, допомагаючи вивчати світ, а потім у цей дитини повинен з'явитися любов до пізнання. І з цим вона повинна піти в життя, потім здобуваючи сама Освіту, можливо, через певний час сама когось навчаючи, для когось будучи вчителем. І тому до вчителя, до педагога особливі вимоги ще по тій причині, що, крім того, якщо ти учиш якусь дисципліну, що ти приваж дітям любов до чогось, ти повинен сам в першу чергу відповідати цьому всьому. Як ви е, взагалі вирішили бути педагогом? Це сталося е, в силу того, що ви мали спочатку педагогічну освіту, або ж навпаки духовну, потім здобули педагогічну. Чи це було якесь внутрішнє бажання, стрімління? Можливо, це виховувалося з самого дитинства у вас? Можливо, сам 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 священика вас стимулював стати педагогом? Це дуже цікаво. Я свято вірю в те, що. У житті кожного з нас по життю Господь веде своїм промислом, що інколи навіть нам просто треба так завжди говорю зупинитися, оглянутися назад і подивитися, як Господь все примудро влаштовує в нашому житті. На час закінчення мною семінарії в мене виникла дилема. Одна мене сторона тягнула поступати в Київську духовну академію. У мене, наприклад, вже на руках навіть були готові документи семінарії, рекомендація, завірене направлення. Але один із моїх сукурсників це протерейний колай Гамада. Він зараз служить у Хусько-Виноградівській епархії. До речі, він очолює місіонерський відділ єпархії. Він мені запропонував, каже: я йду поступати у місто Івано-Франківський університет. Ходи зі мною двом все-таки як не як буде веселіше. Той час він вже був священником, я ще був неодруженим мирянином. Я в метка мене прийшла думка. Ну, в академію я можу поступити в будь-який момент. А зараз Сільника тебе розуміє, яка тебе буде підтримувати. І ми два разом пішли поступати в університет. Звичайно, вступ був такий цікавий, тому що за літній період, за час канікули, мені потрібно було переключитися повністю з духовної освіти на світську освіту, потрібно було здавати вступні екзамени. І все літо в мене був, можливо, процес іще більш поглибленішого навчання, ніж за часи років навчання в семінарі, тому що потрібно було наверстати упущене. І так, мілістю Божу, я, не плануючи цього, потрапив в університет. Після семінарії закінчив Івано-Франківський національний університет імені Василя Стефаника. чесно кажучи, за часи роки навчання в мене приходила така думка, що я повернуся вчитись до школи дітей. Але Господь знову так управ що до прийняття священного сана мною, я вже працював у школі. Можливо, це відіграло таку позитивну роль. До мене спочатку звикли як до психолога, як до людини, а потім вже дивилися як на духовну особу. Іноді люди говорять, що тобто, в соціумі є кілька думок щодо священнослужителів, які мають або не мають освіту. Одні кажуть, священнику обов'язково потрібно мати додаткову освіту плюс до духовного. Хтось каже, для того, щоб бути священником, не потрібно мати освіту. І це тим, що от, ну, багато святих дійсно вони не мали ніяких дипломів, не були кандидатами якихось наук, але стали святими. Як ви в своєму служінні поєднуєте, напевно, таке пастир, Служіння із педагогікою. Це ж не так просто, тому що, з одного боку, іноді люди хибно так думають, я священик до тих пір, поки я маю юризи на собі, потім я не священик. Як це поєднувати взагалі в житті такому щоденному? Взагалі, знаєте, недавно в мене була така думка проскакувала, що і люди взагалі так відносились ну священник і школа, це щось для на перших порах. До мене досить довгий час, як педагоги в колективі, приглядалися. Також люди не знали, от як я буду працювати. Хтось мене можливо хотів бачити, чуть і по сьогоднішній день до речі запитуються, а ви до школи ходите в підряснику? Так форми. Так, так. щодо форми для людей це не зрозуміло, що як це священик, якого ми звикли. У нас десь на підсвідомості закладується що він з хрестом, у р'ясі ходить чи в ризах. І тут у школі, бачите, повністю в іншому форматі людину. І е, в перший час це, це такий свого роду адаптаційний період, звикали до мене, звикав я до них, звикали до моєї форми, методів навчання, тому що, припустимо, фахівці дуже прекрасно знають, що навіть у самій царині психології. І дуже багато розбіжностей. Казати, як ви можете виказати психологію і упоєднювати духовність. Але нам треба тут, якщо заглибитися більше в цю царину цієї науки, то побачимо, що класична психологія вона фактично майже в унісон йде з психологією святих отців. Тому, припустимо, не приходили себе через щось ламати, переступати, щось змінювати. Вони мають надзвичайно багато спільного. а класична психологія вона належить в основі психології. І досить часто у роботі доводиться працювати. Більше з дітьми індивідуально. А якщо дитина якісь кризисні моменти в житті, якісь переживання особливі, то з нею потрібно не взагалі з класом говорити, а потрібно брати дитину для індивідуальної роботи. Є навіть такі випадки, що самі батьки звертаючись, просять, що поговорити з ним не як психолог, а поговорити як священник. І такі різні моменти. і в мене теж один момент не кажу, що таке, як я священник, вроді потрібно вибирати, чи ти йдеш за Христом, чи ти. За хліба куском. Недавно я зустрів, до речі, ваше видання «Труд» — це подвижники та сповідники ХХ століття. Я зустрів, що у Головецькій школі колись іще у 30-х роках ХХ століття працювався, ще не був такий ігумен Феодосій Росоха, який, до речі, вів географію, історію. І не пам'ятаю точно ще один, який примет. Тобто, у мене вже був попередник, який був і священником, і вчителем одночасно. Це мене дуже так окрилило і. Да. До речі, це дуже актуально. Не так давно нам було виявлено в рамках роботи нашого бославського центру до біографії Василія Проніна. Він викладав у часи війни у Жиродській гімназії збережені таблиці, так звані табелі. Де є прізвище Пронін Володимир Васильович, який викладав такі-такі предмети у період такого то такого. Отець Василій, з точки зору, от продовжуючи вашу таку цікаву, дійсно таку, як кажуть, симфонічну, так, напевно, працю. В чому плюси, коли є психологом священнослужитель, і в чому мінуси? Що може порекомендувати священник психолог чого не може порекомендувати психолог несвященник напевно, так? Досить часто у нас, припустимо, на районних методоб'єднаннях піднімаємо ці питання І інколи, навіть якщо от у дитини є такі су суїцидальні різні наміри. Думки проскакують. Він мені навіть наш, мої колеги заздрі кажуть, вам, як священнику, легше з дітьми обговорювати ці теми. Припустимо, недавно у нас був навіть випадок, що у... трагічний випадок у дитини, яка у четвертому класі навчається, помер батько. І дитині потрібно було об'яснити і підготувати до цього, тому що рідним це зробити важко сказати. І ми підійшли з духовної точки зору, ми почали розуміти, що е, на цим земним життям життя людини не закінчується. Ми переходимо в іншу сферу буття. І Діти, які особливо, які відвідують недільну школу, вони прекрасно орієнтуються, що після смерті людина, дивлячись вже по своєму життю, по своїй заслуг, попадає або в рай, або в пекло. І звичайно, всі діти не більше так настроєні і оптимістично, і кожен хоче потрапити в рай. І ми вже відштовхуючись від цього, почнемо з дитиною розмову, почнемо настроювати на позитив, і це мені зробити в якійсь мірі легше. Інколи є такі питання, що... Мені працювати добре з тим, я вже е, можу поєднувати сповідь і роботу психолога. Е, мені вже ці аспекти легше даються. Е, що мені дуже сподобалося, і саме психології, вона е, після мого навчання в семінарі вона змінила ми трішечки мислення. Припустимо, зачастую такий, ну, пересічна людина, якщо бачить перед собою взагалі неважливо людина, яка робить якийсь негативний поступок, вона зразу почне таке засудження. Як він міг таке зробити? Я, якщо дивлюся, тому що психолог і священник, це в мене дві половинки чогось одного цілого. Я дивлюся на цю проблему. А що змусило людину, що спонукало її зробити такий поступок? Тобто я вже стараюся більш так глибше заглянути в суть проблеми, звідки росте корінь цього всього, що змушує людину поступати так чи інакше, робити якийсь певний чинок, можливо, навіть і негативний, але в любому. Прояву нашого, навіть насильства, якесь логічне пояснення, що нас могло б призвести до цього. Корінь, проблема. Дякую дуже гарно, отець Василій, за вичерпні відповіді. Нагадуємо вам, шановні глядачі, в ефірі телепрограма Духовне джерело. Ми сьогодні з нашим гостем говоримо на тему вчити, навчаючись, про різні аспекти викладання в школі священнослужителям психології або ж педагогіки. Ми будемо зараз говорити про теми булінгу, дуже актуальна тема сьогодення. Коли йде мова про те, що дітей принижують, дітей цькують, і потім це закінчується дуже негативними речами. І нагадуємо вам, ви внизу екрана бачите електронну скриньку нашої телепрограми, на яку завжди маєте можливість надсилати всі свої побажання та надсилати питання щодо проведення наших наступних телепрограм. Нашим гостем нагадую, є голова Свалявського молодіжного братства на часі Яна Шенхайського, діючий практичний психолог Воловецької. Загальної загального закладу середньої освіти протей Василій Бабець. Отець Василій, якою з точки зору моралі є сучасна педагогіка? Тому що іноді ми наближаємося помаленьку до головного якби питання нашої програми, але разом з тим одного разу прочитав, здається, педагога Сухомлинського слова такі, що учень або ж студент. Це є е, глиняний е, такий сосуд, е, е, який факел. Він каже, це, це факел, який не потрібно наповнити, а потрібно запалити. Тобто е, наскільки сильною має бути постать педагога? Е, от іноді є, мені в школі в дитинстві казали так: знаєш, Сашко, одна справа, коли є в тебе в житті викладач, а інша справа, коли в тебе в житті або по життю є вчитель. Викладати дисципліну може будь-хто. Тобто це сума знань, яка викладається з сторінки 286 до сторінки 314. Як поєднати в собі у моменті освітнього виховання дітей у своєму, напевно, особистому, тому що ми самі вчимося, навчаючи інших, оці моменти вчителя і викладача, напевно, так. Ой, знаєте, сюди, де. Є люди, де припустимо, якась певна група людей, звичайно, будуть виникати якісь проблеми. Тому педагогіка, наприклад, на сучасному етапі, надзвичайно має багато невирішених питань, має багато проблем, але одна єдине радує те, що на їх вирішенням стараються щось робити. З завжди це виходить, це не завжди це вже звичайно інше питання, але робота йде. Я досить часто на психолого-педагогічних семінарах, на різних виступах, особливо ми ж знаємо, що зараз проводяться такі масштабні реформи у загальноосвітніх закладах. Говорю, що реформи потрібно робити не вже з тими людьми, які працюють, а потрібно їх готувати багато раніше. І ще у вищих навчальних закладах молоді студенти, молоді діти, які прийшли здобути освіту, вже потрібно їх, крім того, щоб давати їм знання, їх потрібно виховувати. Тому що людина, яка не вихована, вона не може виховати іншу. Людина, яка не вміє любити, вона не може привити любов до, до другого. Людина, яка не вміє терпіти, вона, звичайно, буде когось терпіти. І тому є навіть такий термін, як профнепридатність. Колись раніше на це дуже багато зверталося уваги, Зараз на превеликий я так думаю, це. Більше пов'язано з тим, що основна маса навчальних закладів є приватними навчальними закладами, і тому тут йде боротьба за кожного студента, за кожного учня. Раніше більше звертали уваги на моральні якості учня. На те, припустимо, людина може здобути знання, мати прекрасні знання, але вчити інший день в неї немає до цього хисту. І тому будь-який педагог це свого роду. Я би так виразився, є така народна приказка, я вчитель від Бога, а я вчитель не дай Бог. Так, так, так. Тому тут потрібно самому в самому собі розібратися інколи до кінця і зрозуміти, це моє чи це не моє. Якщо я люблю дітей такими, яким вони є, десь можливо не завжди добрими, не завжди послушними. Тому що добро полюбити легше. Якщо я їх сприймає всіх таким, яким вони не бажаючи щось докорінно змінити, під, підлаштувати під себе, тоді можете з ними працювати. Mm -hmm. В першу чергу у педагога потрібно, потрібно мати колосальніший заряд любові. Щоб цю любов, коли діти бачать, що ти їх любиш, ти їх сприймаєш з їхніми недостатками, не бажаючи їх переламати, вони до тебе теж відзиваються з любов'ю. І цей тоді взаємний, взаємний процес робить просто інколи дива. Я навіть сам поражався така з того. Що... Та, так самопожертва, так. самопожертва. Самим... Діти починають тебе цитувати, діти починають до тебе прислухатися, інколи думає, що треба добре думати, що їм говорити. Бувають такі моменти, що вони кажуть, а пам'ятаєте, ви нам тоді, тоді, то казали так. Я навіть інколи сам забуваю, що я їм говорив. Тому це такий процес, що ми повинні жертвувати, дуже часто жертвувати собою, жертвувати. Інколи навіть часто з педагогами, з колегами розмовляю, що. Приділяючи уваги, енергію, віддаючи дітям чужим, ми часто забуваємо навіть за своїх. Тя Василій, ви мені на початку програми трошки перевідкрили завісу. Я завжди думав, що тепер загальноосвітня школа називається ЗОЖ. А ви мене поправили, сказали, що це взагалі то тепер загальний заклад середньої освіти. Тобто, давайте три слова буквально про реформи. Про реформи церква завжди. Якщо взяти трошки два слова буквально про історію, то будь-який університет середньовічної Європи не відкривався до тих пір, поки на ньому не було класичних факультетів. Це мав бути обов'язково теологічний факультет, один факультет мав бути природничий, а другий гуманітарій. І в полі цієї, якби розмови цього питання, напевно, буде актуальним почути мені самому ваше бачення і бачення освітнє. І напевно нашим глядачам відповідь на таке питання: на якому етапі є впровадження проєкту, законопроекту щодо впровадження в школу предмету релігійна етика, основи християнської моралі, і так, далі, і так далі. Я трошки від себе добавлю в цьому питанні лише одне до цього питання, лише одне що зараз є можливість з дипломами духовних шкіл. На основі бакалавра вступати в вищі навчальні заклади на магіст... безпосередньо на магістратуру, і можна. Закінчувати, тобто крок уже зроблений, і багато людей питає. Звичайно, є багато питань, більше питань, ніж відповідей. Ми зараз теж напевно визначимося, тому що не всі діти є, наприклад, одного віросповідання. Якийсь священнослужитель служитель має викладати, але озвучимо питання просто як квінтесенцію головний мотив. Чи буде в школах чи щось робиться для того, щоб в школах була релігійна етика? О, це питання для мене надзвичайно болюче. Тому що можна вести навіть кілька прикладів без імен, без пізнь, без нічого. Були такі випадки, що де батьки, де діти все 100% одного віросповідання, де батьки напротяж двох років билися як риба облет, писали заяви. Звернення є такий закон, який предписує, що за зверненням батьків, письмовим зверненням батьків, з варіативної частини може надатися викладання якогось предмету вже за їхнім вибором. Бать... Позасідкою. Так, так по сіткою, є, є варіативна складова у школі, mm -hmm. і цей варіативний складовий може, припустимо, якщо комусь не, не вистачає годин доставки. Да? Може школа мати якісь проблемне питання на це звернути увагу. Mm -hmm. Або навчальний заклад може щось поглибленіше що хоче вчати, і з цієї варіативної частини даються години на ведення того чи іншого предмету, або там є прописаний такий пункт, що якщо є е, е, якесь прохання особистих батьків, то можна, наприклад, на окремий клас виділити якісь там окремі години. І перше, з чим зіштовхнулося, не думаю, цей саме людський фактор грає роль, що ні дирекція школи, ні сам відділ освіти на їхнє прохання не відгукнулися, хоча потреба така була, і батьки цього дуже хотіли. Інко буває таке, що якщо там, припустимо, конфесійність, то звичайно там краще взяти людину не священника, але ця людина повинна бути з першої вимоги, це має бути людина церковна. Людина має бути високоморального, духовного життя, тому що ми вчимо не прості буденні реч, не вчимо там, не теорему Піфагора, не вчимо ж таке аксіома, теорема, якісь закони Ньютона. Людина, яка говорить про добро, вона повинна бути доброю. Людина, яка говорить про справедливість, вона в першу чергу сама повинна поступати справедливо. А інколи тих же самих дітей оцінити. Повністю, от припустимо, візьму такий момент для прикладу. Одна дитина старається дуже багато прикладає зусиль, щоб вивчити предмет. Їй важко дається. вона, можливо, не досягне того рівня, як дитина, яка дається то легко, але вона, наприклад, мінімум зусиль для цього. І, звичайно, їх адекватно оцінювати важко буває. Тому що ти розумієш, це ти, наприклад, максимум зусиль, а це мінімум. І о, о, інколи хочеться цю дитину якусь підтягнути, заохотити, а іншу потрібно, можливо, навіть чуть. Думаю, може і неправильно, я скажу, знизити оцінку, щоб дати їй більше стимулу навчатися більш глибше. І тому, обратно, оцінювання, воно буде важко робити. Хотів вам задати саме... ще одне питання, але вже ви дали на нього відповідь: хто все-таки повинен викладати чи світська особа, чи духовна особа. Дійсно, високі моральні вимоги, це є одне з ключових, напевно. Но ключових норм, одна з ключових норм, яка є визначною, напевно, в цьому процесі. А ти зусиллю, все-таки повертнемося. Про те, про, про тему до тої метої, про яку ми хотіли говорити на початку. Теми булінгу. Я для себе знову ж таки не так давно. Дякуючи вам, у нас була інформаційна подія. Всі наші новини, дорогі браті і сестри, дивіться на нашому сайті mukacheve-church.ua або просто Мукачівська православна єпархія набирайте і там будете знайомі ознайомлені з всіма е, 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 такими інформаційними подіями, які є в нашій єпархії. Є подійні новини, є новини з парафії, є пар... архієрейське служіння і так далі, і так далі. Я дізнався новий термін булінг. Я ну, тема цькування дітей відома була, так тобто, тема такого приниження дітей була. Але виявляється, це у сфері освіти виокремлена окрема взагалі проблема. Причому яка набуває катастрофічних масштабів, особливо це йде мова про е, країни е, там, Азії, Америки е, і так далі, і так далі, тобто, де діти є самодостатніми. Розкажіть нам два-три слова про цю проблему і які, в які участь в семінарах, яких ви брали. Можливо, як у вас справи з цим у школі і так далі? Ну, взагалі, слово булінг це слово англійське, воно mm -hmm. ну, означає тускування, приниження. Ця тема у нас останні роки дуже активно піднімається, активно обговорюється, приймаються різні міри. Більше вона почала виникати тоді, коли на сході нашої країни розпочалася війна. По засобах масової інформації дуже багато виливається негативу і агресії. Дитяча психіка, вона взагалі дуже ранима і дуже сприймає все. І коли, припустимо, дивитися новини, чому я всім говорю, ніколи не дивіться новини, тому що там, е, ви получите більше негативу, ніж на всього цілого дня, можливо, навіть цілого тижня. Е, любий негатив, він робить відпечаток на психіку і на душу людини. Е, потім е, я завжди на батьківських зборах. Досить часто працюємо по цій тематиці не лише виключно з самими дітьми, а працюємо з батьками, працюємо з педагогічним колективом, вчимо людей, як правильно реагувати, якщо бачите якісь прояви агресії, щоб не спровокувати її ще більше. І з батьками говоримо, те, будь ласка, зверніть увагу на те, які фільми дивляться ваші діти. Любий бойовик він робить відпечаток на дитячу психіку, психіку яка ще не сформована. Потім прошу, якщо діти меншого, молодші. Які діти дивляться мультфільми, в які діти граються комп'ютерні ігри? Тому що це формує їхній світогляд, формує їхній стиль життя і стиль поведінки, прикладів предостатньо. Прикладі, так? так Наприклад, так так, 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 так. і... фатальні, да, і, і, і ще один такий негативний є момент, що зараз ця агресія. Якщо вона ж ну сказати правду, чесно, ми коли ходили до школи, десь були такі бійки між хлопцями, вони не мали такої жорстокості, як зараз. Зараз, припустимо, ці бійки з площини хлопців в площину дівчат. Що ще більш страшніше, є люди, які будуть з боку просто стояти пасивно, фільмувати це, викладувати в інтернет, старатися цим похвалитися. І їх, припустимо, перша кров не зупиняє. Вони від цього насолоду отримують, а це вже є досить нагальна проблема. В цьому ключі. Напевно, величезний акцент, ви про нього тільки що згадали, залежить від батьків, тобто виховання дітей, скажімо так, вулицею. Наскільки мають бути свідомі батьки, що батькам робити? Є, я більш як переконаний, особливо в містах Мукачеві, Віршаві, в Ужгороді, де нас дивляться, там, в Хусті, в Тячеві, у більших таких місцях. Як правило, сім'я виглядає приблизно так. Тато, мама зранку. Зібрали доньку або сина до школи, відвезли його на джипі до, хат, до школи, хоча раніше це все було по-інакшому. І потім пішли по роботі. і Діти віддані самі собі. Добре, поки в них ще більш-менш в школі є якісь уроки, якісь дзвінки, якісь пере, е, перерви там. Тобто вони є в рік такому, скажімо, соціально нормальному. Але закінчується школа, і діти віддані самі собі. Добре, коли хтось іде, якісь спортивні тренування має і так далі. Але переважно діти виховуються на вулиці. І як, як батькам впізнати в дитині може ненормальну поведінку, або якісь моменти, які є відхилення в дитини, на що звертати увагу, як знайти ключ до дитини, як з нею говорити, про що говорити. Олександр, велике вам окреме спасибі за дане питання. Це в нас нагальна проблема. Часто ми з педагогами їх обговоримо, бо зараз У нас є таке в суспільстві непорозуміння. Батьки вважають, що я дитину накормив, одів, привіз до школи, і якби на цьому мої функції закінчиться. Школа повинна виховати, школа повинна навчити. А тут є такі приховані підводні рифи. Зараз ми всі в державі знаємо, що діти для поступлення у вищих навчальних заклади повинні здавати зно. І в першу чергу інколи батьки вимагають від дітей знань, щоб дитина гарно. Здала зно, набрала велику кількість балів, щоб поступити в якийсь престижний вуз. І тут навіть рейтинг шкіл складається по тому, як діти здали зно. І хоча шкільний навчальний процес він вимагає як навчання, так і виховання. Але зараз і багато я про це говорив всюди, кром наголошую, що цей процес виховання почне трішечки у нас від цього стражати, тому що ми почнемо гнатися за рейтингом школи, гнатися за те, щоб діти здали успішно зно. І цей процес виховання школа першу чергу уроці повинна навчати дітей, давати їм знання. Звичайно, є виховні години, де класний керівник, де можуть часто до нас запрошують психолога. Ми проводимо з дітьми різні бесіди. Вчимо, їх, як поводитися правильно в суспільстві, як правильно реагувати в тих чи інших ситуаціях, як ставитися людей, припустимо, проводити теж недавно у школі такий масовий захід. Наше шанобливе ставлення до людей похилого віку. Це дуже нагальні проблеми, особливо в нашому суспільстві на даний час. І е, цей процес виховання дітей ми повинні включатися, включати і сім'ю. Тому що дитина там з першого по шостий, по сьомий року провела в школі і дали якусь необхідну базу знань. Виходячи з школи, вона потрапляє у полон вулиці. Mm -hmm. ну, якщо ще діти молодшого шкільного віку, то для них вчитель це безпрекословний авторитет. Я згадую слова однієї мої колеги, вчительки, яка казала, коли я була ще маленькою, я думаю, що вчитель навіть у туалет не ходить. Для неї це був якийсь Бог, який спустився з Олімпу, щоб передати знання людям. А, діти, коли вже не цей підлітковий перехідний вік, наступає, для них вже вчитель не грає таку виняткову роль. бо Думаю, в кого малі діти знають, не приходять, якщо ми з ними займаємося вдома, кажуть, давай прочитай ще цей абзац. А, ми кажуть, а Марія Іванівна сказала, до цієї крапки дочитати, і я далі не буду читати, тому що це сказала Марія Іванівна. Після цього переломного прихідного віку дітей починають домінувати більше вулиця. В них виникає багато питань, які пов'язані з статтю їхньою. Вони перший раз починають закохуватися і вони знайдуть знайти відповідь на ці питання. Якщо з батьками у них зв'язок втрачений, вчитель вже починає відходити на задній плату, то його авторитет також вже стає меншим. І ці всі питання вони намагаються знайти на них відповідь на вулиці. На вулицях у в інтернеті, звичайно, там вже ми починаємо втрачати своїх дітей, тому що ми не, знаємо, ми не знаємо, яку інформацію вони отримують. Якщо батьки з дітьми розмовляють по мінімуму, а зачастую на батьківських зборах стаємо кажуть, скажіть мені, будь ласка, на які теми ми з дітьми? Ти поїла, ти уроки повчив, застели ліжко, помий свою обув, прибери за собою, а ми ж запитаємо, ну, а як тебе пройшли сьогодні руки? Як ти там на перервах з ким спілкувалася? У тебе можливо щось, якісь питання, чи якісь проблеми, може. В тебе щось не так, як ти би хотів. цього. Оце у нас проблема спілкування. Ми приходимо, часто говорю, що особливо це чоловіки, ми приходимо так, ми хочемо відпочити, ми змучилися. Але ж діти теж виснажуються інтелектуально у школі. Інко нам просто треба сісти, на пропоях часто наголошує навіть піст. Ми повинні морально десь переродитися на що звернути увагу. Кажу, приділіть час сім'ї. Візьміть дружину, дітей. Якщо дозволяє погода, п'ють на природу, просто у сімейному колі порозмовляйте про проблеми. Про проблеми, можливо, ви вискажете дітям, якісь свої діти вам вискажуть свої свої бачення про те, що вони про що спілкуються з однолітками, які в них зараз є інтереси, що їх цікавить. Пам'ятаю, недавно кілька років тому назад була дуже просто потрясаюча соціальна реклама, де дитина підходила. Дома мамо, пограйся зі мною там, до батька на не зараз, пізніше, і потім через певний час дитина підходить і каже: А навіщо ви мене купили? Якщо у вас на мене немає часу. Тому потрібно завжди знаходити час для дітей. Просто з ними говорити про насущні проблеми. Інколи навіть я рекомендую, що дітям вже сильно буде цікаві питання, пов'язані з їхньою статтю. Вони в певний період часу зупиняються на тому, що вони не розуміють, що з ними відбувається. Є дуже багато прекрасної, гарної літератури. Перед тим батькам треба просто сісти, вибрати книжку, перечитати її самим, щоб дітям не потрапила якась лишня інформація і тихенько десь підсунути, щоб ця книжка стояла на відноті. І дитина, інколи навіть ховаючи під подушку, та крадькома від батьківна буде її читати. Але ми будемо знати, що читають наші діти. Не те, що їм хтось може впіхнути, а це саме процес буде контрольований. Я хотів задати окреме питання щодо літератури взагалі. Як дітям дійсно, Ну, це, звичайно, предметно, це предметно, треба окрему ситуацію, окрему проблему, окрему дитину, окрему сім'ю, батьків. Але з, з точки зору такої духовної на початку програми сказали дуже таку цікаву річ, майже всі святі отці говорять про душу, про дух, тобто ця психологія, вона присутня, да? Психі, це душа, знову ж таки, з грецької мови. Майже всі святі говорили про цю педагогіку душі. Що порекомендуєте може батькам простенькі дві-три книги, які, можливо, якусь живу літературу сьогодення, якісь може е несятиє єсяти, наприклад, да? наприклад, Архімандрита Тіхона Шевкунова з такого роду для батьків? Ой. І ще таке якби, додаткове питання: е -е -е чи є різниця, е наприклад, в баченні дитини, е чи відрізняються діти релігійної сім'ї? Де батьки практикуючи, віруючи, віруючі, де вони сповідаються, причащаються, і діти, яких батьки не є церковні, чи є якась різниця і чи це впливає? Ну, Почнемо з іменно, саме тих, що впливає чи не впливає, та діти це є діти. Але я так, це чисто, має таке суб'єктивне бачення. Я помітив, що діти, де батьки дійсно практикуючими християнами, вони теж можуть інколи робити погані вчинки. Вони інколи можуть тікати з уроків, так само, як і всі діти. Але у них що дуже добре, в них є стержень, вони знають, як повинно бути правильно. І якщо я роблю якийсь, припустимо вчинок, я розумію, що я поступаю неправильно. Я роблю чиню гріх. Це є дуже добре, особливо при розмові з цими дітьми, коли ти їм починаєш роз'яснювати їхню поведінку, починаєш їх до чогось мотивувати, з ними легше працювати. Тому що ну, забери від людини любі обмеження. Як не пам'ятаю, хтось з американських психологів сказав, що вседозволеність породжує, він більше безкарність породжує вседозволеність. Коли я розумію, що, припустимо, від Бога нікуди не сховаюся, навіть мені якийсь поганий поступок Бог видить, а потім мені ще потрібно йти до церкви на сповіді перед священником. Можливо, він може його сприймати як людину, мені потрібно сказати, що я робив такий поганий вчинок, я там неправильно поступив. Інколи цей Іменно бар'єр стада ганьби, мені теж важко поспити, і це в не в певний момент може зупиняти. Хоча, звичайно, як і всі діти, які всі, зрештою, дорослі, вони теж інколи помиляються, роблять якісь негативні поступки, але в цих дітях є більше доброти. І коли підходиш, їм пояснює такі, такі загальнолюдські, прийняті правила, до них легше достукатися, з ними легше говорити. Ну і ще один такий момент, що потрібно. Нам правильно розуміти те, що якщо я беру дитину за руку, веду до церкви, вона автоматично повинна стати святою у лапках. Це, це буде дуже хибна думка. Інколи навіть трапляється таке, що у сім'ях віруючих людей, людей надзвичайно глибоко віруючих, практикуючих християн, трапляється повністю протилежний ефект, деби як свого відторгнення. вони хочуть зробити щось не зло батькам. Це тоді винувата не саме духовне життя, а нам потрібно звертати більше уваги на дітей, приділяти їм часу. Можливо, цей брак часу у дітях, а вся, в принципі вся дитяча поведінка, якщо вона не, ну, з точки зору дорослих неправильна, це протест проти чогось. Нам потрібно дійти до тої точки, таке, Російське слово точка соприкосновення, звідки пішла ця проблема. Нам потрібно дивитися в корінь, що що призвело до такої поведінки, що могло призвести, припустимо, до бойкоту відносно батьків, що може привести ти, ну, до таких барикад, що я роблю на зло батькам. Вони кажуть мені, припустимо, забороняють курити, а я йду беру, купляю спиртні напої, купляю сигарети, і на зло їм я буду це робити. Це не якісь мої особисті переконання, а я хочу комусь нашкодити. Ну, а на рахунок літератури зараз літературі є дуже надзвичайно багато. знаєте, Інколи радиш, якщо церковним батькам радиш читати якісь світських авторів, вони можуть бути дуже гарними авторами. Вони не хочуть цього сприймати, тому що кажуть, це не церковний письменник, і я не хочу його читати. Інколи радиш людям, припустимо. Не церковним пошлет, що церковне теж категорично не хочеться сприймати. Ну, Ситуація, так, це дуже потрібно індивідуально підходити. Так, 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 так. так, так. так Ти так. з Василій, у нас залишається на превеликий жаль. Ви дуже цікавий співрозмовник. Наші 40 хвилин вилітають дуже дуже скоро. Але в нас ще є питання, на які би я думаю цікаво було почути людям вашу відповідь. власне. ви ведете церковну недільну школу у свалявському монастирі жіночому і не один рік. Кілька слів про проєкт, буквально і напевно, щоб об'єднати кілька питань в одне. Чим відрізняється все-таки церковна недільна школа, чи є якісь там свої особливості виховання від школ, загальних закладів середньої освіти? Ой, у мене завжди є проблема, це проблема з часом. Mm -hmm. То Інколи дзвінок з уроку перериває цікавий момент, то інколи вже кажуть, що ми вже дуже багато часу сидимо, слухаємо вас. Що цікаво, саме почну з проєкту недільної школи, що мене змусило до цього, я колись сам ріс і в той час ще недільні школи вони не так лише десь починалися. Після розпаду Радянського Союзу до церкви в якійсь мірі комусь стало модно ходити. Хтось просто за звичкою не ходив до церкви. Я опинився в 40 такому вакуумі, що якби я, я ходжу в церкву, в церкві я там на клірусі допомагав співати, читати. Але нікого з моїх ровесників не було. Я понеси якби вакуум, ще не мав навіть з ким сісти, поспілкуватися. Дорослі, вони були зовсім інші інтереси. У моїх ровесників теж також були інші інтереси. І я вирішив не так в своєму житті, що цю ситуацію неправильно і потрібно міняти. І Я вирішив в першу чергу згуртувати саме таку молодь, яка ходить до церкви, щоб побачити, що є мої однодумці, які з ким я можу десь поспілкуватися на ті, на ті теми, які цікаві для мене. І припустимо. Щоб не закрадувати що а що я якийсь такий ненормальний, чому всі діти у неділю йдуть там хтось на пікні, хтось гуляти, хтось ще чимось займається улюбленими речами, а я йду до церкви. Mm -hmm. Тобто таких дітей потрібно згуртувати, об'єднати і дати їм якусь спільну мету, щоб вони розуміли, що такі, як я, також існують, і в нас є спільні інтереси. А на рахунок недільної школи і школи взагалі світської, в мене така мрія. Я колись час навчання в університеті у місті Івано-Франківську зустрівся, був з таким явищем. Там при монастирі, в самому центрі міста є монастир. При монастирі діяла звичайна школа. Вона мала акредитацію в цю школу, до речі, там на конкурсній основі приймали дітей. Там взагалі був просто на той час конкурс надзвичайно ймовірно великий. У цій школі працювали звичайні педагоги. Які мали вищу освіту, вони відносилися до відділу освіти, їх приходили інспектували, контролювали. Але у цій школі навчання починалося, кожен рок починався з молитви і закінчувалося молитвою. Там обов'язково в кожному класі був включений закон Божий, де приходить священик або хтось із монахів, і дітей вчили віри. Ці діти обов'язково у недільний день разом з батьками повинні були бути присутні на богослуженні. Це ме ну, Невоплатима мрія про школу, що якою взагалі повинна бути школа. Ми повинні, от як кожна людина має дві руки, якщо людина не має однієї руки або ноги, ми вважаємо її людину з обмеженими фізичними можливостями. Я вважаю, що наша школа, припустимо, якщо дати е, недільну школу і світську школу, це свого роду ми в чому, багато в чому обмежені. Тому що в недільній школі перший в нас великий мінус. Ми обмежені часом. Збираючися один раз на тиждень на якийсь короткий промірок часу, це надзвичайно, надзвичайно мало. У світській школі часу є багато, але менше часу приділяється вихованню, тому що ми мусимо дітей чомусь навчити. І припустимо, коли діти у викладачів. На практики, напевно, по -по -по повністю навпаки. І тому це йде така проблема. От моє бачення школи, щоб школа була саме така. І до речі, пам'ятаєте, історія нашого краю дуже прекрасно знає це, що. Отже, за часів Чехословацької республіки, за, за часів Австро-Угорської імперії, вчителі вони були, свого роду, якби, вони відносилися до церкви. І майже кожен другий священий був і, і кожен другий священник був учителем. Це була норма. Так. Це була норма. Отець Василій, дуже гарно вам дякую за участь в нашій програмі. Сподіваюся, ми будемо частіше з вами бачитися, тем є предостатньо. Ми сьогодні хотіли поговорити ще ширше, але напликі жалі мало часу. У вас є буквально отче кілька буквально секунд, хвилина звернутися з пастерським словом до наших глядачів і е, побажати їм в е, якісь можливо рекомендації щодо виховання і так далі. Ну, в першу чергу я би хотів побажати батькам бути мудрими, <кхи> бути мудрими в тому сенсі, що ми повинні, коли дитина робить якийсь неправильний поступок з нашої точки зору, вона може це оцінювати зовсім по-іншому. Е, намагайтеся не зразу так от брати, рубати, карати її. А сядьте в першу дитиною, поговорить, запитайтеся в неї, що змусило їй це зробити. Інколи на одне це питання ви можете вислухати 5 хвилин, можливо, навіть інколи в свій адрес різних зауважень, але навіть критику потрібно навчитися сприймати конструктивно. Ніхто з нас не ідеальний, я завжди так кажу, що з нас писати ікони не будуть, тому що ми всі грішними людьми. Але коли ми почнемо вести діалог, навіть наші діти до нас почнуть відноситися по-іншому. Я навіть по своїх дітях... Почав помічати, що ті мультфільми, які дивляться вони, і ті мультфільми, які дивився я, це кардинально різниця. У нас навіть мислення інколи буває зовсім інакше. І щоб їх зрозуміти, нам звичайно потрібно з ними стати і говорити. Більше приділяйте часу і уваги вашим дітям, вашим сім'ям. І завжди, коли є вільний час, от ви не знаєте, де його провести. Беріть сім'ю, вибирайтеся десь або на природу. Або ще де займайтеся, якщо це будний день, виконуйте якусь роботу, діти, щоб завжди були біля вас і завжди вам допомагали. І в руслі такому конструктивної співпраці ви будете більше мати можливості з ними поговорити, поспілкуватися. І в такій неформальній обстановці вони вам набагато більше вискажуть, тому що ми там получаємося на рівних, якщо ми разом. Ми як партнери, не дорослий і дитина. Тобто батько і так, знімає. бо, знімається цей бар'єр і набагато легше розмовляти, спілкуватися з дітьми, розуміти їхні потреби, їхні якісь по і їхні проблеми. Дякую, дуже Арнатицю Василій за участь в нашій програмі. Вам дякуємо, шановні глядачі, за те, що ви дивилися нас ці е, кілька хвилин. Нагадуємо вам, всі телепрограми ви маєте можливість передивитися в записі на офіційному відеоканалі нашої єпархії Сінопсіс ТВ. Він є на порталі Мукачевочорчуа, офіційній сторінці нашої єпархії. Від себе додати майже нема нічого, тому що десь Василій все сказав. Е, Добавлю кілька просто слів. В Іванлії є такі слова, будьте як діти, Господь нам говорить, я вам бажаю завжди Правильно виховувати дітей потрібно нам, дорослим, стати трошки дітьми. Один відомий заслужений артист України сказав так: ми діти є до тих пір, поки граємося в дитинство. І є дуже добрим е, відлунням характера людини, коли людина є простою сумліною. Отже, виховуйте своїх дітей в правильному руслі. Дай, даріть їм добро. Те добро, яке ви їх навчит, навчите робити, вони будуть нести у світ і будуть казати, це мене навчила робити мама, це мене навчив робити тато. Благословень Божих вам у вашому житті до наступних зустрічей. Нехай Господь береже вас і благословляє ваше життя.